Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск. Для вас у студії працюють ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Далі коротко про головні події сьогодні. Відсьогодні учні шкіл Хмельницького навчаються дистанційно. Продуктові та речові ринки, торгівельні центри Хмельниччини на час карантину працюватимуть у звичайному режимі. 43 автівки для поліцейських офіцерів громад отримали сьогодні на Хмельниччині. Відсьогодні у Хмельницькому НВО номер 5 імені Сергія Єфремова учні навчаються дистанційно. Про це розповів директор закладу Андрій Яківчук. За його словами, сьогодні провели з вчителями нараду, аби ті з понеділка розробили теми та розіслали їх учням через спеціальні програми в інтернеті. Як працюватимуть вчителі під час карантину, знає моя колега Анастасія Збродова. Тетяна Чичковська викладає біологію учням з 6 по 11 класи в Хмельницькому навчально-виховному об'єднанні номер 5. Вчителька розповідає, постійно використовує мережу інтернету, дає завдання у смартфонах. Тому, каже, під час карантину її робота не змінилась. Сьогодні нову тему з її предмету надала школярам дистанційно. Вже сьогодні в мене по всіх класах я виклала завдання, які учні мають виконати. Зараз у нас в 7 класі йде тема «Опора і рух». І я їм вже виклала відео, яке вони мають подивитись на 12 хвилин. Ось. Оце так виглядає мій канал, де вже близько 70 відеоуроків з усіх абсолютно для усіх класів. Після перегляду навчального відео учні мають виконати тестові завдання. 12 тестових питань, кожне оцінюється в 1 бал. І мені одразу приходить табличка, то наскільки балів це зробив. Тетяна Чичковська вважає, через карантин діти не відставатимуть від навчального плану. Карантин не є такою несподіванкою, що щось мені важко. Це все легко, якби не треба нічого надолужувати. Ми йдемо по плану і учні в мене точно не відстануть у навчанні. В Хмельницькому НВО номер 5 навчається 1277 учнів, каже директор закладу Андрій Яківчук. За його словами, сьогодні провели нараду з вчителями стосовно дистанційного навчання. Сьогодні у нас була оперативна нарада з цього приводу, і я наголошував на тому, що ми маємо використовувати, якраз зараз ми маємо ті смартфони використати в своїх інтересах і перевести їх в позитивну в таку площину. Андрій Яківчук додає, якщо під час навчання вдома учні не засвоїть надані теми, то навчальний план можуть ущільнити. Вчителі отримали таке завдання до понеділка максимально перевести все в мережу інтернет, щоб для того, щоб це було дистанційно. Але кожен у нас карантин нас не вперше, тому поняття ущільнення в нас досить гарно, ми вміємо ним користуватися. Але 3 тижні все-таки є 3 тижні, і за 3 тижні. Дитячий мозок може трошечки відвикнути від навчання, тому наше завдання весь час тримати його в такій позитивній напрузі. Закрили на карантин і вищі навчальні заклади. Ректорка Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії Інна Шурубура розповідає, у них на денній формі навчання 2031 студент. Постараємося максимально частину перевести на дистанційні технології, на дистанційну форму навчання. Тому на сьогодні проректори розробили заходи і сьогодні розробляють заходи завідувачі кафедри про те, яким чином, як ми, використовуючи інтернет, як використовуючи сайт навчального закладу, лекції, семінарські заняття, зв'язок з викладачем буде для того, щоб опрацювати ці заняття. Додає, частина занять буде або ущільнена, або опрацьована після закінчення карантину. Перенесли сесію для студентів, які на заочній формі навчання. Для них лектори викладуть матеріал дистанційно. Комендантка навчального корпусу академії Надія Клітка розповідає, проводять протиепідеміологічні заходи. Дезінфікують ручки, поручні та миють коридори спеціальними засобами. Воно йде від всього, антибактеріальне, протигрибкове, цей засіб всю, і ще додаємо цю гранула хлорку таку. Карантин триватиме до 3 квітня. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Пробне зовнішнє незалежне оцінювання знань, заплановане на березень, переносять на квітень. Ірина Ковальчук, спеціаліст Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, розповіла, сьогодні близько опівдня таке рішення оприлюднили в Українському центрі оцінювання якості освіти. За її словами, тестування з української мови і літератури відбудеться 4 квітня, з решти предметів – 11 квітня. Торгівельні центри, продуктові та речові ринки на час карантину працюватимуть. Зі слів Дмитра Габінета, юридичної
підстави зачинити їх, немає. Стосовно масових заходів, то з кількістю 200 та більше людей такі заходи відмінять чи перенесуть. Дозволи проводити заходи із кількістю людей до 200 надаватиме комісія із техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Продуктами, розповідає голова ОДА, Хмельниччина забезпечена. Скуповувати їх немає сенсу. В нас є достатня кількість продуктів харчування, і навіть от вчора ми спілкувалися про те, що зникнення певних продуктів неможливо протягом місяця, навіть якщо люди масово будуть скуплювати щось в магазинах. Тому ця ситуація під контролем. Поставки будуть, проблем з поставками продовольчих товарів точно не буде. Голова ОДА каже, на час карантину чиновники скасують особисті прийоми громадян. Їх переводять у телефонний режим. Дмитро Габінет також звертається до священиків усіх релігій та конфесій з проханням обмежити богослужіння чи кількість прихожан у храмах. Ми бачили вже приклади, які були в Україні і у наших сусідів, коли відбувалися певні, я зараз не буду акцентувати увагу додатково, але відбувалися певні заходи масового характеру, саме релігійного спрямування, які були, мали на меті, в тому числі, відвернення коронавірусу. Я закликаю вас, ми живемо в 21 столітті, маємо розуміти, що масовий захід не сприяє боротьбі з будь-яким захворюванням, яке поширюється таким чином, як коронавірус. За словами Дмитра Габінета, експрес-тести на Хмельниччину мають надійти на початку наступного тижня. На засоби індивідуального захисту медиків з резервного фонду області виділили 1,5 мільйона гривень. У Хмельницькій міській інфекційній лікарні, яка визначена медичним закладом, де готові надавати допомогу хворим на вірус і де підготували 40 ліжок у боксах, працює цілодобова телефонна гаряча лінія за номером 70-43-61 у Хмельницькому. Заступниця директора Департаменту охорони здоров'я ОДА Тетяна Косовська розповіла, з жителями області на телефонному зв'язку перебуватиме черговий лікар. До нього можна звернутися у разі виникнення симптомів вірусу. За словами Тетяни Косовської, вирішується питання про налагодження ще однієї прямої телефонної лінії. Розглядала ситуація створення ще однієї додаткової гарячої лінії щодо проведення дезінфекційних засобів, і це вже є компетенцією Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України. Тому що на сьогодні питання дезінфекції є актуальними. Окрім того, що дезінфекція має проводитись власне особами у приватному приміщенні, йде мова про посилення дезінфекційних засобів у місцях масового скупчення, це торгівельні культурні заклади, це автоперевізники, це автотранспортні підприємства тощо. Зараз на Хмельниччині є дезінфікуючі препарати на основі хлору. Про це розповів начальник головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Василь Грушко. Проте необхідно закупити сучасні препарати, які не мають запахів, додає чиновник. Враховуючи ту ситуацію з коронавірусом, ми можемо в якійсь мірі використовувати хлорне вапно, яке буде відповідно до методик готуватися, будуть витяжки з активним флором і відповідно до рекомендацій МОЗу, санепідемслужби, верніше лабораторного центру, ми можемо це використовувати як виключення в якійсь надзвичайній ситуації. Дезінфікуючі препарати на основі хлора, вони дуже ефективні, але зараз є сучасні. У Хмельницькій обласній філармонії усі концерти, що були заплановані на період карантину в Україні, з 12 березня по 3 квітня переносяться. Найімовірніше, вони будуть проводитися у квітні та травні. Про це Суспільному розповів директор філармонії Олександр Драган. За його словами, під час карантину проводитимуться тільки камерні концерти в органному залі, який вміщує 100 осіб. Гроші за придбані квитки, якщо людина не має бажання чекати на концерт, повертатимуть у касах філармонії, каже Олександр Драган. У Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі імені Старицького усі заходи відміняти поки не будуть. Про це Суспільному розповідає заступник директора закладу Оксана Шиманська. За її словами, деякі вистави та концерти перенесуть, а деякі заходи просто обмежать. Обмеження стосуватиметься, зокрема, вечірніх показів вистав театру Старицького. Поки планують, що на них продаватимуть обмежену кількість квитків, аби глядачів у залі було не більше 100 осіб, каже Оксана Шиманська.
Продуктами харчування Хмельниччина забезпечена. Продуктові та речові ринки, торгівельні центри на час карантину працюватимуть у звичайному режимі. Про це сьогодні сказав голова Хмельницької облдержадміністрації Дмитро Габінет. За його словами, юридичної підстави зачинити їх немає. Наша знімальна група відвідала центральний продовольчий ринок обласного центру після оголошення карантину. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. Продавчиня Лариса працює на ринку 3 роки. Каже, сьогодні зранку було трохи більше людей, ніж зазвичай. Купували крупи. Ціни, додає, не змінилися. Гречку, макарони, муку. Все, по 2-3 кіла більше не беруть. З'явилося трошки сьогодні більше людей на базарі, звісно, з'явилося. Але воно ж це ж все панічне. Люди хвилюються, звісно, мови немає. Карантин, а так всі дні було все нормально, все спокійно. Хмельничанка Валерія прийшла на ринок докупити продукти, яких не вистачає. Каже, не бачить причини панікувати. У мене такого немає, бо я завжди ходжу на базар, то так. У мене завжди все є, мені так тільки потрошки. Зазвичай хліб, молоко, щоб просто було, якісь фрукти, якісь овочі можу докупити. За продуктами на центральний продовольчий ринок після оголошення карантину прийшла і хмельничанка Зінаїда. Каже, закупи традиційно робить раз у тиждень. Все купую, і от цукор, і рис, і м'ясні продукти, і от сир, сметану, яєчка, ну, що необхідне. В аптеку не бігаю ні за чим. 3 кілограми. Багато теж всього не беру, так що потрібно для життя. Не знаю, я не панікую. І в мене сім'я теж. Ходимо всі на роботу, от бачите, прийшла скупитися, так само все відвідую. Хмельничанин В'ячеслав прийшов купити овочі та крупи, бо скінчилися домашні запаси. По хазяйству от бульбу купив. По господарству ось бульбу купив, морку, все для дому. Просто ми отримали сьогодні пенсію і купуємо те, що потрібно. Звичайні закупки. Люди купують продукти, як зазвичай. Особливого ажіотажу немає, каже продавчиня продуктового ринку Галина. Додає, більше почали купувати чесник. З коронавірусом це не пов'язує, каже, скоро сезон посадки. Живу так, як жила, нічого не скупльовую, нічим не запасаюся. Все купляю те, що люди купляють. Ну, не хапає ніхто нічого, що... Тобто такої паніки вже ніякої паніки ми не бачимо. Леся Боровець, Дем'ят Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Контролювати якість дезінфекції ринків у Хмельницькому та області мають працівники Головного управління Держпродспоживслужби. Відповідне рішення ухвалили сьогодні під час брифінгу «Вода». За що саме відповідають власники ринків, розповів начальник Головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Василь Грушко. Власник ринку зобов'язаний після завершення того торгового процесу забезпечити миття, прибирання і дезінфекцію території, на якій проводиться там торгівельна діяльність. Відповідно до правил роботи ринків, вони зобов'язані це робити. В них в резерві має бути і дезінфікуючий засіб, і засоби прибирання, і засоби миття, і персонал, який має це робити. Священика, у якого підозрювали коронавірус, уже виписали додому. Про це Суспільному розповіла головний лікар Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна. За її словами, стан чоловіка, у якого був грип та двостороння пневмонія, не викликає наразі у медиків занепокоєння. Тому він і був виписаний з лікарні. Нагадаю, як повідомляло Суспільне, 4 березня до Хмельницької міської інфекційної лікарні звернувся 44-річний чоловік, який повернувся із паломництва у Грецію. У нього була висока температура. Наступного дня, 5 березня, стан чоловіка погіршився, і він був переведений до реанімації. У хворого одразу відібрали аналізи для перевірки на коронавірус. Увечері 6 березня Оксана Піддубна розповіла, що результати аналізу на коронавірус у чоловіка негативні. Ми продовжуємо випуск новин. 43 автівки для поліцейських офіцерів громад передали сьогодні на Хмельниччині. Область – п'ятий регіон в Україні, де працює програма «Поліцейський офіцер громад». Кандидати на цю посаду у Хмельницькій області пройшли відбір, навчання у Львові та стажування на Дніпропетровщині. Наразі на Хмельниччині працює 20 станцій поліцейських офіцерів громад, ще 15 планують відкрити. Більше про обов'язки поліцейських офіцерів громади та вартість новеньких авто для них дізнавалась Дарина Денисенко. Оксана Козловська каже, вона єдина жінка – поліцейська офіцер громади на Хмельниччині. Розповідає, працюватиме у Гуменецькій ОТГ Кам'янець-Подільського району. Аби отримати роботу поліцейського офіцера, пройшла відбір, навчання та стажування. Перший етап в нас був, це було співбесіда. Після чого ми пішли на тестування, і після тестування в нас був поліграф.
Після висновків трьох етапів ми були всі централізовано, хто пройшов, доправлені до міста Львова на проходження навчання, яке тривало 2,5 місяці. Після чого ми були направлені у Дніпропетровську область, де проходили стажування. З бюджету Гуманецької ОТГ для забезпечення робочих місць надали більше 100 тисяч гривень. Про це розповів заступник сільського голови громади Олександр Кирилюк. За його словами, сьогодні отримали 2 автівки з 3 необхідних. Бюджет ОТГ робилося, купувалося приміщення, робився ремонт, відповідно, все за кошти громади. Тільки от що автомобілі нам дають офіцерам безкоштовно. Підписали меморандум, потім відповідно був конкурс на заняття вакантних посад. Нам по нашій ОТГ положено 3 поліцейських, але конкурс був 12 чоловік. 2 автівки сьогодні отримала й одна з найбільших ОТГ України – Дунаєвецька міська, каже голова громади Веліна Заєць. Додає, згоду мають отримати ще 2. У громаді передбачено 7 посад поліцейських офіцерів. Наразі працюватиме 4 правоохоронці. На їхнє забезпечення з бюджету тергромади взяли 250 тисяч гривень. Ми для них в громадах створили робочі місця, ми забезпечили їх технікою, оргтехнікою і меблями, а вони вже будуть працювати на нашу громаду. Вона є однією з найбільших громад в Україні, вона складається із 51 населеного пункту і в громаді проживає 38 тисяч 600 жителів. Стежитиме за правопорядком у Дунаєвецькій ОТГ Богдан Бойко. Каже, у поліції працює 3 роки. Як поліцейський офіцер громади співпрацюватиме з населенням, з місцевими органами самоврядування, швидке реагування на повідомлення громадян, покращення безпекового порядку, режиму. Хмельниччина стала 5-ю областю, де запрацювали станції поліцейських офіцерів громад, каже заступник голови Нацполіції України Олександр Фацевич. За його словами, середня ціна автівки для поліцейських офіцерів – 450 тисяч гривень. Чоловік додає, машини закупили у Нацполіції, іншим забезпечує громада. Громада виділяє кошти для своєї безпеки, це робоче місце. Деякі громади купляють автотранспорт. Тобто ми даємо машину, ми даємо робоче місце для того, щоб він поліцейський не їздив там відділок поліції і так далі. Він постійно працював на роботу, приходив до себе в громаду, проживав там і мав автомобіль для того, щоб бути мобільним. Працювати у громадах поліцейські офіцери розпочнуть від сьогодні. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!